Неможливо навіть уявити собі наш світ без винаходів. На що було б схоже наше життя, якби не наполеглива праця винахідників? Сьогоднішній наш герой Володимир Жупінас, який переобладнав японський трактор Кубота в перший в світі трактор, що плаває по воді. Ви давно мріяли про те, щоб зробити такий трактор? Чи у вас думка прийшла, ви зразу зробили? Ні, 5 років назад я затіявся, вже сварщика знайшов. Ну, діло в тому, що 5 років назад у мене заболіла сильна жінка. Була важна причина, що мені відложити. І надумав я тою осінню. Ну, вже було все заплановано, я його зробив за 3 місяці. Ну, звісно, разів 10-15 виплівав, переробляв, виплівав, переробляв. Воно, наче, так кажеться, раз і зробив. Ну, воно, треба вгадати, що воно і паралельно, і рівно до води, ну, коротше, отак. Наприклад, оці дуги тут кругляк є, так? Тут. Посередині квадратна труба і там квадратна труба. Це я скажу по-чесному, я її вигинав од ноги. На глаз од ноги вилив. Отут кувалдою бив, де такий. Не начесано двох. А то все от цього. От на глазу такого, от, ну, от коліна, от молока, як казав. Була спочатку камера білорусовська. Зараз я сюди бутилок, пінопласт і пінкою заклею. Ну, за цей. Так що тут дірка безпечна, бо було з камерою страшно. Щоб не пробило, так. Да. Ну, отак. Ці кольоса джиповські. Це ж теж для чого? Це що? Тут камера. Камера, так. Джиповська резина обрізана під протектор. Це теж тут, як... Там теж пінопласт, так, мабуть? Зачищає колесо от на воді, щоб колесо не вдарялося, бо як на скорості, то піднімає воду. Скати оце, кразовські, без камерка. Новий такий скат стоїть, чи важить, 95 кілограм. Ну він обрізаний, зелений під низьке давлення, його 35 кілограм. Воздух, барабан зроблений, безкамерний, і в барабані теж знаходиться воздух. В барабані. Це в барабані воздух теж. Знизу пропелер. Я плаваю пропелером. Він. Так то. Ну, приємно на йому рибалити. Ну, звісно, я показував вес, що 650 кілограм він бере на саме більше мож. Ну, для рибалки вдвоєм, троєм, чотирьом це отако легенько. Ну, да, це таке вже, да. Да. Так що, ну, в Японії є Японія, а вони всі люди вважають, що МТЗ в масі, там МТЗ в масі. Тут я відкрию, тут нема ніде масла, батюк. Ну, Японія... Це у вас тут як... Рибацькі снасті. Як снасті, так. Да. Да. Ага. Я зрозумів, так. Да. Снасті туди, що хоч. Так, да, снасті. Рибу тут туди положив, якщо там, да, щось таке. Так, рибу чи... Хлопці, вам подобалось? Так, супер. Задають питання у переглядах, у цих, що, мов, трактор на волні, волною задавить туди-сюди, так і так. По-перше, цей трактор зроблений не для Дніпра, цей трактор зроблений для боліт, для озер, для ставків, там переплит, там де бездорожжя. Бо за такі гроші, що я його кинув, то я б лодку купив. Ну, риба, звичайно, як я рибак, то лучше ловиться, звісно, на ставках, на запрятниках, на болотах отако. Ще люди задають питання, що цей трактор, що в маслі,
екологія туди-сюди. Наприклад, в Японії, в Китаї, де садять рис, там обробляють ці трактора з фрезами. Отако їздять в воді, і в воді фрези працюють, почву іменно не на сухому ґрунті, не це. Цей трактор призначений для цього. Ні один жасальник не протік. Хіба б я такий викинуть 8 тисяч на трактора і не провірять, і його здати чермет, ніде сальник ще поки не з осені, ніде я півгода плаваю, ніде не протікає. І солярка, ето двигатель чистий, це японець Кубота, це трактор з один з тракторів. Це вже в мене четвертий, два трактори я фермерував, дві Куботи. Було два трактора, один наїздив 13 років, один 14 років. Я потім пішов з полями, розпрощався, я купив собі ще одного племянника, мене його забрав. А це четвертий взяв для себе, для... я призую людям в городи, косю. І для себе, бо я любитель сильно рибалити. Все позастромляв, спінінги все зробив і... Покажіть, де ви спінінги, куди застромляєте. Так, застромляю спінінги. Це сюди застромляєте спінінги. Да. Раз, два, три, чотири, і з тої сторони чотири, так? Так. І поїхав на рибу. З дому сів, не виходячи із трактора, я заїхав, куди мені треба, і прямо його ловлю. Можна на вудочку, але я любитель на спінінги. Наприклад, закидає снігом, наносить снігу під ліс. Все, джипи сідають, ніви сідають. Я ним, як дядько, по любому снігу поїхав на рибу, я доїжджаю де на понад берегом, щоб пішком не йти. Чуєте, номерів для нього не потрібно для цього. Це ж як воно. Та ну ніхто там. Я ще не знаю, ну гаї встановило, посміялися. Що це тебе? Говорить, ні трактор, ні лодка, не. А по воді тільки оце, де можна плавати, я на Дніпро не виїжджав. На Дніпро, якщо що, то після війни зареєструєш, щоб, ну, як плав средство. Це ж теж просто труби, вони заварені, да, там, да, воздух, ні пінки, нічого. Воздух, просто... давлення, воздух. А, там навіть набрано давлення, да? Півтори атмосфери, угу. Ну, цей, безкамерка. Ну, діло в тому, що тут заливається жидкость. У мене не залита, ну, залю жидкость, що друг пробоїна, там гвоздь, щось, то воно само по собі. Пів атмосфери, більше не качається в цій скорі. Угу, угу. Це моє хобі, бо всі кажуть, от воно мені не на, бо не, ти не рибак, ти не знаєш, якщо прийшла мені мис, це в першому мірі прийшла ця мис. Через що? Через те, що я, вже в мене 20 років трактори Кубота, я їх як 5 пальців знаю, так? І, відповідно, я рибак сильнозимний. Є, то через то прийшла мені мис зробити. Ви так, щось там дивитесь, ага, на рибалку приїхали, о, то тут же ж можна випливти, отам да, порибачить. І да, воно, це да, ви починаєте да, його. Да. І всі казали мої знакомі, та це висвітлювати кубатура туди-сюди. Все на газ, все вийшло.